Весна і сьогодні, тобто є зима. Сьогодні непогана пора. Сьогодні, сьогодні непогана пора. Бо я можу навіть відкрити сьогодні оцей сезон. Так, от. Так само, до речі, я продовжу собі трошки свій день народження на два тижні. Тут нічого нема страшного, мені здається. Все в наших силах. Мої перші, ви хочете спитати, як я написав свої перші, як з чого почалася поезія да, моє, чи, та, да. Я чи пригадую, я читав зі сцени Мойдодира і хід цього. І приходіть, таракани, я вас чаєм угощу. Приходіть, таракани, випиваємо всі стакани, а букашки по три чашки з молоком і кандильком. Пане Олег, якщо серйозно, то ми коли-небудь зможемо побачити перші ще до Великого мосту спроби поетичні Олега Лишета? Так, колись мій перший вірш починався дуже могутньо. Ці колоди розпиляні не по нотах Бетховена, по чорно-білих клавішах беріз, що струсили давно до нас розпорошені етюдики листя, ніби акуратні дівчатка вибумкали наше дитинство. Ми надривались із старими стовбурами, із сокирою, виостреною на камені річки, щоб тоншою і вразливішою була музика старшого покоління. Це майже як завжди. Це я так починав, але потім дійсно я відсік їх, відсік їм голову всім цим екзаметром. І оцей вірш, що тут, що кінчається якраз оця книжка, це якраз один найперший вірш, який все-таки уникнув такої страшної долі. І він закінчується так. У воді крадькома торкались вуст, грудей, міст темнів, ми потискали руки. Добраніч, Шекспіре, ми не впізнали тебе. Добраніч, добраніч, добраніч. Ви не впізнали? Так, це я. Так я закінчив цю книжку своїм ніби першим віршем. Колись Грицько Чубай, йому сподобались ті рядки, а в мене в першому варіанті було інакше. Добраніч, добраніч, добраніч. Ви не впізнали? Я вас не впізнав.